Виробництво сирів на Чернігівщині становить 7% від загального обсягу в Україні, а яловичини і телятини – більше 4%. Від початку року підприємства харчової галузі реалізували продукції більш ніж на 9 мільярдів гривень. У 2019-му там працювало понад 7 тисяч чоловік з середньою зарплатою 8 тисяч гривень. Область експортує молоко та молочні продукти, жири та олії тваринного або рослинного походження, м'ясо та ясівні субпродукти, готові харчові продукти, повідомляє Головне управління статистики в Чернігівській області.